Привіт, ви на каналі Anywhere Club, мене звати Олексій. Сьогодні в мене в гостях Оля, засновниця школи англійської мови The Ingle. Я правильно сказав, чи ні? Yes. Yes. Но ми не будемо рекламувати школу. Дивіться, тут важливий прикол. Я одразу сказав Олі, коротше, дивись, мені треба для тих, хто не хоче ходити в школи, якісь рішення, типу, як, ну, ви зрозумієте, зараз поговоримо про те, як вивчати англійську мову, коли ти її там зовсім не шариш, як в неї встрибувати, і то, як, наприклад, у вас є там B1, а ви хочете стати C1, чи там з B1, B2, швиденько, без школ, які є там лайфхаки від справжнього майстра, як ставати англомовною людиною. От, от такий у нас план. Плюс, ми будемо намагатися супершвидко це робити, бо, типу, була повітряна тривога, і півгодини ми просто розмовляли не в студії, а так за життя, тому ми класно поспілкувались, ви нічого з того не почуєте, але ми поговоримо зараз про англійську мову. Оля, привіт. Оля, привіт. Привіт. Розкажи привіт. Мені коротенько, мені і гостям, слухачам нашим, хто ти, чому я думаю, що ти нам розкажеш, що можна в англійській мові швидко підтягнутися. Чому можу розказати, що робити з англійською мовою? Ну, тому що я людина, яка мову вчить з 5 років. Дякую своїм батькам, які мене возили на всякі різні курси, репетиторів, підготовки до школи, все, що тільки можна. Вчилася на міжнародній економіці, вчилася за кордоном, і через сьогодні у нас четвер, та через 5 днів я їду в Штати, в Стенфорд, на навчання для підприємців. Тому я можу дуже багато речей підказати по англійській мові, бо я не є суто викладач, який вчить, знаєш, якимось книжковим там правилам і оцім всім історіям. Я людина, яка сама мову використовує, сама я її вчила в практиці і вчила по-різному, дуже класичними способами, від яких теж страждала, в вигляді візьми листочок зі словами і просто запам'ятай. Я завжди думала, блін. Ну, це неможливо зробити. Я коли почала сама викладати, я почала йти більше в когнітивістику і розбиратись, як працює мозок, і як зробити так, щоб запам'ятати, а не просто засубрити. Запам'ятати, зрозуміти. І я практик, я не люблю робити щось, просто щоб щось зробити. Ну, я людина-підприємець, тому я завжди шукаю сенс в діях. І те саме в англійській мові. Я не хочу щось робити, просто щоб зробити там якусь, знаєш, вправу. Мені завжди важливо, для чого це в житті людині, на що я це роблю, на що я це вчу, на що я це слухаю. Тому всі штуки, які буду розказувати, це суто моя практика, плюс теорія, яка далі тестована на практиці. Ну, прям вже захотілося до тебе в учні. Сьогодні, бачиш, VIP-обслуговування виходить. Так, до речі, я дуже давно не був на курсах, і я помітив, що в мене англійська міняється від проєкту до проєкту. Якщо я на проєкту там україномовному, де багато наших, то вона в мене буде B2. Якщо я побув рік там на проєкті, де мало наших, багато дуже з різних точок світу, а ще там, якщо є Америка, Британія, то останній раз я захистився на C1, хоча нічого для того не робив. Думаю, що з граматикою в мене буде B1 максимум. Там мені Grammarly допомагає. А от по ББББ, то це в мене, то залежить від проєкту. Тому і важливо йти в практику. А не просто книжечки читати. От давай так зразу. Ти там почав говорити школа, курси. Ми з Інго не називаємо школою, бо знаєш, коли ти говориш, в принципі, там школа, зразу всім понятно, там, знаєш, якісь курси, група, книжка і оце все. Так як ми такого не робимо, щоб люди, які нас слухали, точно розуміли, що це трошки інша історія, більше релевантна до життя, давай це просто називати там проектом або місцем. Бо і курсів у нас немає, ми ж під кожного клієнта пишемо індивідуальний план від запиту, від вмінь, від знань, знаєш, ми складаємо індивідуальний план розвитку, людинка індивідуально вчиться. Тому ми такі супер-супер заточені під практику. Бачиш, я хотів без реклами, але я бачу, не виходить. Ну, типу, настільки все воно круто. Я розумію, що ти не хочеш, але щоб воно люди, так звучить. Щоб люди розуміли, звідки береться все те, що я буду розказувати далі. Окей, давай тоді м'ясо. Значить, як? Давай. От я хочу в IT, знаю, що треба англійська, і все життя в мене не виходило. В школі я то ненавидів, present perfect continuous, це все жах.
Great Britain, London, Capital, Weather Good, оце все я ненавиджу. Що мені робити? Напевно, перше зрозуміти, що є різниця між тим, як вчаться діти, між тим, як вчаться дорослі. І якщо була якась дитяча історія, там я не гуманітарій, я математик, або як якась вчителька розказувала, Боже, тобі не дано, то це дитяча історія. Бо діти, вони вчаться як губки, і їм просто створюють, знаєш, це середовище, щоб вони максимально напитувались різною всякою інфою, яка їм не завжди може бути цікава. Ну, тому у нас були всякі різні, знаєш, топіки, починаючи від якогось там орнітології, закінчуючи тревелінг, і ще якась така історія. І тому нам це могло здаватись нудним і нерелевантним. З дорослими історія зовсім інша. Ми вчимось за рахунок того, що ми вміємо управляти своєю увагою, ми її можемо направляти на об'єкт вивчення. Ну і тому, якщо ми розуміємо, що нам треба ця частина, ми от нею зайнялись, і ми пішли суто в цю практику. Якщо ви знаєте, що вам треба для айтішки, для будь-якої професії, беремо оцей кусочок і його копаємо. А ще важливо, я би, напевно, радила розібратись з тим, що є причини, які не дають вивчити мову або використовувати, вони суто психологічні. Там якийсь, наприклад, негативний досвід, та сама вчителька, та тобі не дано, ти там, знаєш, такий-сякий. Потім людина все життя думає, що їй не дано, і приходить, знаєш, 50 років до мене на консультацію і каже, ну, там мені ж не дано. Або там, наприклад, я ж уже старий. Є якась така психологічна історія, яка може зупиняти. І тут треба чітко розмежувати, де ці психологічні штуки, а де, насправді, питання вивчення мови. Може бути таке, що просто не підходить формат там книжка, репетитор, курс. Тому спочатку розбираємося з головою, з форматом, і найважливіше заточуємось під практику. Почекай. Як самому це робити? Як можна, чи просто, типу, просто знайте, що всі можуть? Це перше, типу, усвідомте цю штуку, можуть всі. Це раз. То не було ще такого, що прийшла людина і виявилось, що вона не здатна. Всі можуть, питання тільки, скільки треба їм на це зусиль. Це перша думка, так? Да. Я би навіть тебе поправила, можуть всі, якщо щось роблять. Ну так, та. Ну, типу, всі можуть, питання тільки, скільки їм на то ресурсу знадобиться. Це думка про те, що можуть бути якісь психологічні штуки. Тут залежить від рівня самоусвідомленості і вміння рефлексувати, та бути чесним з собою, там від рівня психологічної зрілості. Я думаю, що так як у нас зараз психотерапія поширена, то людина, я думаю, що яка має психотерапевтичний досвід, зможе дати собі відповідь на питання, чесно, що це не про інгліш, це про щось інше насправді. Відкинути і зайнятися суто мовою, знаєш, так от по-чесному підійти до цього питання. Окей, ну у нас ж багато хто боїться психотерапевтів, тому ті, хто бояться, просто повірте нам на слово, ви можете точно вчити англійську мову, все інше це ваш внутрішній саботаж. Якщо він не дуже сильний, ідіть вчіть, і якщо він дуже сильний, ідіть до психолога. Якщо ви боїтесь психологів, все, вас шансів нема, забудьте про англійську мову, все пропало. Що далі? Наступний крок. Я б хочу вибудувати систему. Наступний крок який? Наступний крок, якщо ви це робите самі, подивіться на свою реально життєву практику, яка у вас є, або яка у вас потенційно може бути, якщо ви тільки готуєтесь для роботи англійської мови. Я маю на увазі, що почніть робити англійською мовою все те, що ви робите українською. Писати резюмешки, відповідати на смски, писати листи. І коли ви почнете комунікувати англійською в самопридуманому вигляді, коли ви самі ці листи генерите, поки ви готуєтесь до інтерв'ю або проганяєте там свої відповіді для інтерв'ю, яке потенційно могло би бути англійською, або вже в реальному процесі, дивіться на те, чого бракує, і вчіть того, що не вистачає. Тому що якщо ви зовсім прямо бегінер, ви будете говорити спочатку простими фразами, умовно «my name is». Важливо потрошку набудовувати цю історію і вивчати те, що вам релевантно в практиці. Чому це важливо? Дивитись на real life або там на прогнозований real life і на нього накладати мову. Тому що тоді мозок розуміє, для чого вам ця інфа, і він прямо відчуває, що от ситуація, я в ній є або я в ній буду, і мені треба це. І тоді знання просто
краще вкладаються в голові, ніж якесь потенційне, а якби ви десь якусь суперстар зустріли, щоб ви її запитали. І мозок тоді такий думає, боже, what the fuck, я перепрошую, я в Голлівуд не збираюсь, і на що мені якісь там думати, щоб я запитав Бред Піта. Це така трохи, ну, крінж виходить, тому що воно так ніби здається, що це розвиток комунікаційних скілів, але у нас занадто мало часу для того, щоб просто займатися якимись штуками, які вам подобаються. Якщо ми вже говоримо про мову, якщо вона вам просто подобається, тоді можете займатися тим, що ви будете читати, вчити все, що на світі. Якщо вам треба на роботу, беріть і копайте. Копити суто ту скалу, та й все. Окей, щоб тоді так от підвести для себе. Беремо трошечки насильницьким способом і всюди вставляємо англійську мову, де тільки можемо. Uh-huh. От я, наприклад, в мене телефон англійською мовою стоїть, і я споживаю весь контент англійською мовою. І гуглю я теж англійською. Тобто... І знаходиш, напевно, набагато більше кращої, якіснішої інфою, правда? Так, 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 так. Ну, там ще роки три назад міг би десь гуглянути і російською, якщо мені прям дуже щось було ліньки там напрягатись. Uh-huh. Зараз нема цієї опції, тому, типу, тільки англійською або українською. Тобто, трошечки собі, якби, нав'язуємо англійську в своєму житті, в своїх звичках, процесах. Якщо ми вчимось, то вчимось англійською, пишемо там уж також англійською і так далі. І тоді мозок починає думати, я ж цією мовою живу, мені ж треба... Типу, ну, свої повсякденні справи робити цією мовою, uh-huh. значить, мені її треба вчити. І тоді вчиться легше, тому що з'являється прикладність цього, цих uh-huh. знань. Так? Окей. Так, це як знаєш, кажуть, для того, щоб вивчити мову, треба бути в середовищі. Так. І да, і ні. Ні, чому? Бо якщо ти будеш там умовно в україномовному ком'юніті, будеш працювати на Україну і спілкуватись українською, тобі середовище не допоможе. А якщо ти будеш в середовищі, де в тебе буде все зав'язано на іноземну мову, тобі нема куди діватись. І відповідно мозок тоді такий, окей, давайте зібрались, розібрались. От це щось подібне. Окей, самому собі створити середовище, коротше. Так, угу. Який наступний крок? Створити середовище і нашаровувати на нього знання. Нашаровувати знання з точки зору того, що треба зрозуміти. Ви можете в реальному житті спілкуватись на рівні, називаємо це, на простому, коли у вас просто задача донести свої думки і виконати задачу комунікації, обмін інформацією. І чому це простий рівень? Тому що тут великий фокус на словниковий запас і на ті теми, які треба комунікувати. Далі, коли ви розумієте, що ви в тих темах, які вам потрібні, ви чуєтесь ок, у вас мова чиста, у вас немає якихось речей, типу загубили минулий час і вас ніхто не розуміє, коли це було. Тільки після того починаємо думати про якісь класні такі... інструменти, якими можна повимахуватись. Наприклад, замість interesting використати якийсь трошки складніший синонім. Та? От тільки коли ви знаєте, що ви можете комунікувати, тільки після того заморочуватись над тим, щоб звучати круто. Синонімами, з фразовими дієсловами всякими, ще з якимись там виразами, складною граматикою. Я завжди кажу, що на задачі комунікація можна зупинитись. Головне, щоб ви могли інфою обмінятися з людьми, ну, бо, власне, ми для цього мовою вчимо, це її основна задача. А от оце красиві форми, це важливо, коли ви є представником компанії, коли ваша мова має відображати вашу експертність. От тоді вже треба думати над якимись оцими такими штуками, щоб повимахуватись. Але з самого початку не заморочуйте себе. Я знаю просто, що є така... Там, особливо в соцмережах, якщо попідписуватись на викладачів або на школи, вони там такі 5 складніших синонімів до слова very. І люди, це знаєш, починають замахувати себе, напихувати голову якимись цими синонімами, при тому, що вони не можуть пояснити, що вони вчора робили. Я таку історію не підтримую. Тому спочатку комунікація в рамках тем, які треба, а тільки потім складніші синоніми, складніша граматика. Як знати, якщо людині нема з ким говорити, як їй знати, що вона навчилась комунікувати? Ніяк. Тобто,
З того тоді виходить, що? Що треба шукати якийсь speaking club? Ну, якщо я тільки вчусь, і в мене нема грошей на курси, або я їх там з якихось причин презираю, як буде українською. Ну, я думаю, всі здогадались. Та? Якось не поважаю я ті курси, там, чи в мене просто нема на них елементарно грошей, або я не знаю, які. Або в мене психологічна оця травма, яка каже, що не можна туди йти. Тоді що? Шукаємо спікінг-клаби? Якраз таки в спікінг треба йти зразу. Бо чим більше буде, знаєш, рости багаж, тим просто буде складніше. Бо в тебе буде більше синдрому страху, що ти щось зробиш не так. Тому зразу вчимо, говоримо, вчимо, говоримо. Вчимо, говоримо, хоча б собі войси в телеграмі записуйте англійською мовою. Про те, що ви робили, там якусь граматику, яку самих, ви вивчили. Самим собі. Так, сидіть котак, от у вас і записуйте. Тобто, починайте зразу говорити. А як бути впевненим, що закрила задача комунікації? Шукати людей, з якими ви можете говорити. І ну, я би тут на робочу задачу пробувала зразу цілитись. Я не раджу, коли ви шукаєте людей, з якими можна спілкуватися англійською мовою, брати друга, маму, брата. Бо в більшості випадків це зводиться до того, що типу, ай, давай потім. Або там, знаєш, три речення сказали, а потім якісь слова забули, таке. Ну, ти зрозумів, да? Коротше, шукаємо, як вихід, шукаємо безкоштовний спікінг-клаб. Або апки. Я зараз не підкажу, що там зараз є по назвах, які апки гуглити, я можу подивитись після нашого запису, може ми десь в описі це ставимо, але є апки, які допомагають конектити людей. Ну, банально, не хотілося б, напевно, такий варіант називати, але Tinder теж може спрацювати. А, я зрозумів. Або, наприклад, колись я бачив там взяти Preply чи Preply, український цей стартап, і там знайти когось, якогось тютера десь, не знаю, з Африки, з Індії, умовно, і там за $2 на годину знайти собі спікінг-клабера. Ну, якщо незручно, всі інші способи. Ну, я не впевнена, що там за $2 зараз можна щось знайти. Ну, колись я комусь дивився, і там за 3-4 точно були люди на годину. Я думаю, що вони досі там, можливо, існують. Можливо. І в чому там плюс? Що ти говориш з тими, хто ну ніяк українською тобі не відповість. Ну ніяк. Тобі доведеться з ними якось розмовляти. Це буде спочатку якісь муки, але оцей страх розмови, він, ну, страх розмовляти, він точно зламається, точно відбудеться якісь позитивні спроби щось донести комусь. Ну і цей страх зламається якраз таки завдяки позитивному досвіду, бо там якийсь негативний досвід або очікування, вони замічаються завжди практикою і новим досвідом, бо просто так язик не розв'яжеться. Так. Добре. Ну, до речі, якщо якась фобія, то вона не новий досвід не переписує старий. Тобі просто треба багато хорошого досвіду. Тобто, якщо ти боїшся собаку, тебе один раз злякало, тобі треба 100 разів побути з собаками, і тоді це не є перезаписування, це ніби як дисперсія типу досвідів. Треба розмішати негативний досвід з купою позитивного, і таким чином фобія вона зменшиться, типу, якимось таким чином. Це так, а, це я просто нещодавно проходив, вирішив по панти поганяти. Ну, на психології. Це дуже важливо для того, щоб люди розуміли, що не факт, що страх зникне, але він точно може зменшитись, бо да, у нас є випадки, коли люди можуть там рік-півтора займатися, і вони все одно, попри весь позитивний досвід, там похвалу і все інше, вони все одно можуть боятися. Логічно. Та я й сам боюсь і зараз англійською розмовляти все одно, скільки б я не говорив нею. Все одно трошечки якась, ну, на початку з незнайомими людьми трошечки є такий внутрішній страх. Мені здається, це нормально. Ну, і коли він невеличкий. Та я теж легалізую, у мене теж є страх, бо, наприклад, якщо я їду в Стенфорд, і в мене там пише засновниця школи іноземної мови, то до мене, знаєш, теж є типу, певні очікування. Тому, да, а ти така very good hello. Yes, of course. Nice to see you. Weather is great today.
Так, у нас залишилось буквально 2-3 хвилини. Я ще хотів про те, як змінювати левел. А ти закінчила чи ні? Бо є якісь ще кроки? Що я можу поспішу? Ні, я думаю, що це основні, бо це все одно безперервний постійний процес, і знаєш, ти до нього можеш повертатись, ти можеш там виконати, наприклад, айтішну задачу, потім наростити сильніший рівень там до B2, наприклад, за рахунок синонімії, складнішої граматики, а потім повернутися до розширення тем, бо ти, наприклад, там переїхав за кордон, або ти хочеш повчитись на якомусь курсі, просто як хобі, і ти повертаєшся на левел назад. І воно таке циклічне. Окей, щоб підвести, значить, перше, страхи, що ти не можеш, якісь упередження, це все або забили їх, викинули, не змогли, пішли до психолога, або просто почуйте нас, ви все можете. Раз, пішли, цей крок пройшли. Наступний крок, паралельно, створюємо собі середовище і шукаємо місце, де розмовляти. Навіть якщо ми не шаримо, все одно десь вже мичати треба починати. І наступний крок – навчитись комунікувати в цьому всьому. А потім вже, тобто з цього можна вже рости. Це як коріння якесь, як фундамент. От його залили, оці кроки щойно, що проговорили. І потім вже можна щось там далі собі думати. Або розширяти свою граматику, знання слів, синонімів і так далі. Або повертатись, розширяти список тем, про які ми можемо комунікувати. Логічно, так все? Давай я ще просто конкретизую, що у нас тоді відноситься до цієї мінімальної бази, щоб люди, знаєш, зайвий раз не заганялись, що ой Боже, я не розумію present perfect або щось ще. База – це, з граматичної точки зору, це та граматика, без якої чисто і внятно говорити ви не зможете. Це simple часи, хоча б present continuous, щоб пояснити, що зараз відбувається, артиклі, прийменники, як задавати питання. Це хоча б то, що треба опанувати. Не заморочуйте собі голову, що, Боже, там же є ще якийсь past perfect continuous або ще щось. Розберіться з цим, навчіться чисто, внятно говорити, щоб було ясно, що ви робили вчора, а що буде завтра. Не губіть оці ES, ED. Заморочте себе, навчіть себе просто язиком це проговорювати для того, щоб воно довелось до автоматизму. І тільки потім думайте про складнішу граматику. Ну, а з лексикою тут уже просто маса варіантів, в залежності від тем, які будете говорити, це безкінечний процес. Це щоб трошки знизити градус, знаєш, очікувань, бо всі завжди такі Ні, круто, ти щойно так розказала, і я, типу, воно прямо взагалі вже не так і складно. Добре, об'єм такий зрозумілий. Так, окей, у нас час вийшов. Ти як, у тебе є ще 3 хвилинки там чи 5? Так. Будемо говорити про те, як з B2 потрапити в C1 чи потім? Давай проговоримо. Ми ж вже почали частково говорити про те, що, знаєш, там вимахуватись це на вищому рівні. В чому тут просто полягає тоді вимахування? Давай так, окей. Давай конкретне питання, може, є в тебе. Ні, от мені подружка нещодавно написала: народ, як ви з B2 робите собі C1? От буквально, я думаю, що це питання дуже багатьох в моєму оточенні може бути. Це синонімія, причому не просто там синонімія в стилі interesting, exciting, якийсь там fabulous, ну бо це слова не C1 рівня. Є синоніми, які просто рейтяться до рівня C1, і ти старі, ті, які ти використовуєш, заміщаєш на нові. І за рахунок того, що ти використовуєш, наприклад, слово tremendous, всі такі, о, вау, це просто вже дуже круто звучить. Тобто ви міняєте простішу лексику на складнішу, там, де це є сенс робити. Це перше. Друге, професійні теми комунікації – це завжди лексика складнішого рівня, якщо ви можете на професійні теми спілкуватись. Ну, не на рівні «ми зробили репорт», а на рівні бізнес англійської. То це вже B2, C1. Я це називаю нейтівність, але до нейтівності я відношу якісь, знаєш, вставні фрази, такі розмовні якісь штуки, які просто роблять мову природніми. Ніби так, як ти українською говориш. Як в серіалах розмовляють? Умовно. Умовно, да. На роботі, правда, ти так навряд чи будеш говорити. Є там професійна лексика, яка робить професійну мову такою розмовною, ненапряжною. Але якщо в особистому житті, то як в серіалах.
і складніша граматика. Умовно, там, якщо ми на першому рівні говоримо про past simple, існує купа аналогів минулих часів, які ти використовуєш, і ти звучиш круто, в тебе там, знаєш, вже така об'ємна історія, показує, де, що, перед чим відбулось, що там, скільки тривало, і ти просто звучиш природньо. От чотири. А де це все брати? Робити, а де це брати? Теж якусь апку шукати і там вибирати це? Ну, якщо без допомоги зовнішньої. Лексику гуглити, там, типа, C1 synonyms до якогось слова. І Google все дуже прекрасно тобі видає. Ну, професійна тематика, це, як, знаєш, як топік комунікації. Ми би про фішинг комунікували і про бізнес комунікуємо. Це просто тема, в яку треба зайти, як на першому рівні, та, і з нею навчитись говорити. Розмовні вставні фрази. Тут треба йти в real life. Ну, от, наприклад, ми сиділи на лекції професора зі Стенфорду, він каже фразу, типа «go muddy». І він має на увазі, що не дуже така зрозуміла ситуація, вона, типа, як мутить трохи воду, і тому ми не розуміємо повної картинки, ми її просто не бачимо. І ти, коли просто в real life спілкуєшся з людьми, з носіями, або хоча б дивишся якісь матеріали, ти з них потроху такі штуки починаєш черпати, суто розмовні, і собі накопичувати. Просто тут важливо розуміти, що коли ти, наприклад, дивишся якийсь серіал, в тебе може бути задача просто подивитися і кайфанути. Це одна історія. Та? Ти просто собі дивишся і кайфуєш. Та? А є історія навчальна, коли ти дивишся, такий, о, класне слово, Чікс записав, потім з ним зробив якусь штуку, якісь асоціації придумав, свої приклади придумав, войс записав, там, знаєш, щоб язиком проговорити. Просто записувати собі це в зошит, ну воно в зошиті лишиться, і толку з нього. Тому да, для цієї категорії це важливо. Окей, значить, можемо гуглити топіки, на щось на них читати, можемо дивитись про топіки на ютубчику, якісь відосики, але це все робимо з зошитом, виписуємо слова, що не знаємо, робимо з них речення і надиктовуємо хоча б в телеграмі, ну, десь там в будь-де, де можна записати аудіо і там собі прослухати. Так, да, але надиктовуємо про, ну, щось релевантне для нас. Бо тоді мозок буде розуміти, що це не просто якась історія про якусь вигадану Джейн, а це про нас, нам це треба, бо в нашому житті це є або буде. І тоді інфа запам'ятовується і робиться, знаєш, оця прив'язка, бо іноді кажуть, треба лексику вчити по асоціаціям. Асоціації можуть бути по звучанню схожі слова, а можуть бути асоціації з життєвими ситуаціями. І ти просто там в цій життєвій ситуації пам'ятаєш, ти сидів там, мовно, в парку на лавочці, слухав подкаст, і там було таке оце слово. І воно теж може мати сенс. Ну і далі його прив'язувати до свого життя, щоб проспікати обов'язково. Ну і не один раз, з першого разу не вийде. Добре, круто. Не вийде запам'ятати, я маю на увазі. Так, я все, я з питаннями своїми закінчив. В тебе час, але раптом є там, що додати від себе, що я думав тебе запитати, щоб ти хотіла відправити який меседж людям. А я забув питати тебе. Я би, напевно, сказала, що спростіть свої очікування до мови, тому що і до процесу вивчення, бо в інфополі є дуже багато таких оцих не дуже здорових речей, які створюють враження, що мова – це складно і вивчити, і використовувати. Ні, це насправді просто, якщо розкласти на молекули, і простіше ставитись до процесу. Це перше. Друге, важливе – використовувати всі можливості, які є пов'язані з мовою. Можна їздити волонтерити на якісь там проекти короткострокові, можна бути представником на якихось івентах в Україні, можна поїхати кудись повчитись, можна онлайн-курс взяти. Тобто, можливостей, пов'язаних з мовою, зараз в Україні дуже багато. Міжнародні гранти, міжнародні якісь навчання в Україні, з виїздом з України. Їх буде ставати все більше і більше. Тому no stress, просто беріть, робіть, і це буде кожен крок вперед, вперед, вперед. Все, це, напевно, найкращий рецепт. Єй! Добре, як завжди, як все в житті, треба напрягатись. От, блін.
Нема, не вийшло халява якоїсь. Ну, але я тобі, але насправді, коли ти кажеш, що мова це не так складно, то це ну, навіть мене розслабляє. Я думаю, що в цьому є дуже велика правда, що якось в школі вони до ці 25 цих часів і так далі. А насправді воно ж, ну, порівняно з українською, суперпроста мова англійська. Ну, типу, нема там сильно нічого складного. І всі рагульно нею розмовляють. Всі прям погано нею розмовляють. Це, до речі, дуже добре, що ти про це нагадав. Я коли диплом в бізнес-школі писала, робила ресерч, і якщо я не помиляюсь, або 75, або 84% людей, які говорять англійською мовою в світі загалом, це second language learners. Такі самі, як і ми. Просто різниця може полягати в тому, що там в Данії або в Норвегії дітки з 3 років мову вчать, а ми з 6 і ще й халявимо, та? От тільки в цьому полягає різниця. А так ми всі можемо косячити. А, і дуже важливо, що, напевно, якщо ви дуже боїтесь, що хтось там почує ваші косяки, пам'ятайте, що ви говорите не з викладачем. Би ви говорили зі мною на зідзвоні, де я маю вас навчити, моя б задача стояла вислуховувати кожну десь там якусь штучку, щоб це поправити. Коли ви з реальною людиною говорите, вона на це, скоріш за все, не зверне уваги. Бо вона не викладач, вона на це не заточена, і вона ще й сама може не знати і не вміти. Закінчу жартом, смішним, реальним з роботи. Ми працювали з американською студією дизайну і з поляком, з одним, з клієнтської сторони. І вони дали нам дизайн, і там англійська була з помилками, великою кількістю помилок. І одна з наших дівчат, українка, каже, типу, що це таке? Типу, чому так багато помилок? А цей каже, they are Americans, they are really bad in English. А ні, they do a lot of mistakes. О, я загадав. І це, типу, реальність така була. І вона досі залишається. Тому пам'ятайте про це. Добре, Оля, я тобі дуже дякую. Було прекрасно. Сподіваюся, всім буде корисно послухати. Дуже дякую. Гарного тобі дня. А підписуйтесь точно, і там силочки всі будуть. І все дамо. Точно. І коментарі, коментуйте, будь ласка. Скажіть, що ми тут рекламуємо ще щось, не знаю, щось погане напишіть. Жодного поганого коментаря ще немає під відео.